Що робити з центральною площею та де вшановувати героїв, варіанти обговорювали під час круглого столу в облдержадміністрації. Зібралися представники громадських організацій, мистецтвознавці, освітяни і військові. Серед пропозицій – не встановлювати на центральній площі жодних монументів, а залишити там клумби і фонтани. Пам'ятник на честь захисників Незалежної України також пропонували встановити на площі Дружби народів, у гаю десантників, Ковалівському парку та фортечних валах. Лунали і пропозиції вшановувати не лише героїв Майдану, а й антимайдану. Втім, жодних рішень поки не ухвалила. Обласна влада оголосила конкурс творчих пропозицій. Узяти участь можуть всі охочі. Центральна площа, вона все одно збирає велике кількість личного народу. От, і какие-то все равно празднества там будут проходить, оно как-то вот будет, может быть, не сильно логично, если там будет памятник стоять погибшим, знак, памятник, какой-то мемориал, может быть, погибшим в антитеррористической операции, делать в другом месте. Не исключено, что где-то в районе там валов. Может быть, Ковалевский парк. Сам факт, что мы это проговорили, основна думка все одно, ну вона десь вона викристалізувалася, все одно відчулась думка більшості. І за великим рахунком, як подадуть її засоби масової інформації, як ми її будемо далі напрацьовувати із громадою міста й області, я думаю, що дійдемо до спільного знаменника.